На Харківщині латають ями на дорогах. Щоденно в роботах як на державних, так і місцевих магістралях задіяні 55 бригад. До переліку доріг, які в першу чергу потребують ремонту, відноситься і Харківська окружна. Її довжина – майже 83 кілометри. Востаннє окружну ремонтували 2010-му. Поселка Пясочин до Роганского жилмассива. На данный момент уже ликвидировано 2500 квадратов ямочности, использовано 350 тонн асфальтобетона. Дорожники кажуть, ями ліквідують на магістралях Харків-Зміїв-Балаклея-Гороховатка, Київ-Харків-Довжанський, Дергачі-Казача-Лопань і Харків-Вовчанськ. З початку року аварійного ремонту по Харківській області було виконано більше 18 тисяч метрів квадратних ямковості. Дорожники кажуть, роботи почнуться у повному обсязі, коли дозволять погодні умови. Пройдені всі етапи формування переліку ремонту автомобільних доріг місцевого значення. 93 об'єкти будуть відремонтовані в цьому році на загальну суму 818 мільйонів. За словами Турченка, з 93 об'єктів за 65 оголошено тендерні процедури, та на 11 вже визначились переможці. Загалом у порівнянні з минулим роком обсяги ремонтів місцевих доріг планують збільшити на 40%. Також проводиметься заміна доріжних знаків та бар'єрних огороджень. Олена Вароконська та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».